Кумасечка, я заради тебе малу дитину вдома лишив. Як навчитися так поєднувати життя, щоб виспатись з малою дитиною, приділити їй час, прийти на роботу і поговорити з рідною тобі суперзіркою української естради? Я, звичайно, користуючись нагодою цієї програми, хочу Катю привітати. Ну, а кум що? Кум, бачиш, він на роботі. Йому, на щастя, не треба годувати, ну, йому би гарно було б виспатись, і це було б непогано. Але я контролюю процес, він тут, на роботі. Скільки тато проводить часу з дитиною? Він же ж постійно в роз'їздах, і зараз, судячи з усього, його так само немає. Наш тато живе не в Україні, всі це знають. Такий у нас от шлюб, така сім'я інтернаціональна. Його проекти фінансово обґрунтовані, тому я дозволяю робити йому все. Знімати відео, малювати картини. Слухай, пощастило взагалі чоловіку. Іра, нещодавній конфлікт Світлани Лободи і Тіни Кароль. Тіна Кароль, учасниці на «Голосі», сказала, що вона заспівала краще, ніж Світлана Лобода. Оригінал повинен послухати, як потрібно виконувати цю пісню. Дуже здорово. Світлана відповіла, ти добре знаєш ту і іншу, ти стала на бік Світлани Лободи. Це не тільки моя думка, думка багатьох виконавців в Україні. І якщо про це говорять вже майже всі, то я думаю, що Тіні треба замислитись над тим.